Мізерні замовлення зі зривами термінів виконання, не найкраща якість продукції і заборгованість лише по заробітній платі – 1,5 мільйона гривень. Ми прийшли, коли вже нічого не було, коли залишки верстатів, залишки металів, коли не було ні одного молотка, взагалі нічого. Ми волонтерськими силами піднімали все, що можна підняти. Зараз ми війшли в санації, трошки держава ніби допомагає, але дуже-дуже складно. Держава не дає ні замовлення, ні... Тобто виживаємо як можемо. Тернопільський «Промінь» входить до складу державного концерну «Укроборонпром». Про замовлення військового спрямування говорити не можна, але те, що на потужностях підприємства можливо виготовити все – від болта до танка – цілком серйозно. То все, що нам як завдання ставить наша держава, ми в стані виконувати. Ми вже відновилися з того моменту, з того нуля, що ми не можемо нічого робити. Ми зараз вже почали виробляти те, що державі потрібно. Якщо це потрібен комбайн, то ми зробимо комбайн. Якщо це потрібно зробити якийсь елемент летальної зброї, ми можемо за певний період це виготовляти. Станом на даний момент ми виконуємо будь-які замовлення, які ставить перед нами чи обласна влада, особи адміністрації, чи міська рада, чи, скажімо, держава в цілому. Щоб це оздоровлення стало реальністю, тут розробили план санації. Такі заходи дають змогу уникнути порушення провадження у справі про банкрутство «Променя», а також підприємство отримує можливість розблокувати свої рахунки та відновити виробничу діяльність. Сьогодні ж відновити колишню потужність заводу заважає безліч факторів. Неспроможність знайти кваліфікованих робітників, бо їх не готують в місцевих профтехучилищах. Судові тяганини щодо виплати боргів колишнім працівникам, неспроможність конкурувати на ринку з дешевими китайськими виробами і навіть недосконала законодавча база. Для прикладу, ми є правонаступником заводу «Сатурн». І тільки кожного місяця ми платимо порядка 20 тисяч гривень пільгових і наукових пенсій колишнього заводу, до якого зараз підприємства відношення немає. А ці кошти лягають в наші поточні витрати, і ми знову ж стаємо неконкурентними. Крім того, десятки працівників у єдиному цеху тут працюють при мінусовій температурі. Ми бачимо по факту, лежить сніг, приміщення відкрите, люди в такому цеху працюють, тому що вірять в те, що ми завод піднімемо. Чому до цих пір керівник, який просто провалив дах, не поніс покарання, це питання до правоохоронних органів. Станки і верстати, які тут зберегли та відновили, нині єдині в Україні. Лише ця техніка може сконструювати великогабаритні антенні системи для авіаційної навігації. Державне підприємство, яке могло б безперебійно працювати на економіку та обороноздатність країни, щодня рятують від банкрутства волонтери.